Цього літа на Харківщині прогнозується збільшення кількості лісових пожеж. Попереджають фахівці. Минулого року вогонь знищив більше двох сотень гектарів лісу, але цього літа прогнозують ще більші втрати. Лише за весну пожежі вже встигли знищити три з половиною гектари лісу. В цьому році на червень та липень передбачається значне підвищення температурного режиму до 35 градусів. Тобто пожежно-безпечний період у нас буде дуже важкий, тому дуже уважно хотілося б, щоб люди, які відвідують місця відпочинку у лісах, вони дотримувалися правил протипожежної безпеки. Через досить спекотне літо фахівці очікують і на можливе збільшення загибелі кількості відпочиваючих на водних об'єктах. Так вже від початку року 23 людини загинуло на воді. З них восьмеро, за даними судово-медичної експертизи, потопельники. Хоча рятувальники зазначають, що жодної смерті на обладнаних пляжах не було зафіксовано. Самий Скажем так, безпрограшний варіант це місце, де все обладнано. рятувальні пости, медичний персонал, рятувальники ну де необхідне і обладнане місце відпочинку. Усього на Харківщині планується обладнати 62 пляжі. Проте станом на сьогоднішній день відкрито лише три до повного старту купального сезону, 15 червня, у ДСНС обіцяють збільшити кількість місць для відпочинку харків'ян. Тим, хто не має змоги дістатися до обладнаних пляжів, рятувальники радять ретельно обирати водойми, не купатися біля поворотів річок через сильну течію та уникати занедбаних берегів водойм. Берег повинен бути незарошений, тому як Обривиста, ну, скажем так, структура берегу може людина підсквознутися, упасти в воду. А на сьогоднішній момент вода ще зовсім не прогріта прогрівся тільки верхній слой. Буквально. Десь метрів півтора під водою. Вода на сьогоднішній день, по даним аварійно-рятувальної служби нашої водолазної, десь сягає 9-8 градусів. Також рятувальники вкотре застерігають батьків, які прийшли на пляж разом із дітьми, ні на секунду не залишати їх без уваги. А ще навчити не ігнорувати таблички купання заборонено. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевідені новості.